Хмельничанка Світлана обома руками за профілактичні щеплення. Втім, вакцинувати 4-місячного сина, згідно з графіком, жінці не вдається. Я роблю дитині щеплення. А скажіть, будь ласка, чи чули ви таку інформацію, що вони будуть платні? Ну, мабуть, нехай би вони краще були платними, але належної якості в поліклініках, ніж те, що їх взагалі немає. І приходиться стояти по черзі там півроку, рік виходити, випрашувати. Виходить так, що ми щеплення не отримуємо, тому що їх немає. Хоча бажання отримати щеплення у нас є. Таких молодих матусь, як Світлана, нині у Хмельницькому багато. Попри те, що у матерів знову повертається довіра до імунізації, зробити малюку щеплення вчасно не завжди вдається. А ще насторожують чутки про ймовірні платні ін'єкції. Поки він ще малесенький, ті, що треба було, то зробили. А якщо будуть щеплення платні, ви будете їх робити? Якщо це для дитини краще, то звичайно. Робимо дитині щеплення. Я робила всі безкоштовно, але така інформація, що з серпня буде все платно. Тільки сказали, що будуть платні. А яка сума, за яку прививку, не можу сказати. Та у самій Хмельницькій міській дитячій поліклініці запевняють, вакцина у них є. До того ж, безкоштовна. Купувати ін'єкції в аптеках батькам теж ніхто не забороняє. Звісно, за їхнім бажанням. На сьогоднішній день ми маємо вакцини всі безкоштовні. В лікарні є вакцини практично всі для забезпечення виконування профілактичних щеплень дітям усіх вікових категорій. В аптечному продажу є шестивалентна, тобто шестикомпонентна вакцина, які батьки можуть купити за власний кошт і за власним бажанням. Чому вони купують? Тому що замість двох уколів треба дитині виконувати тільки одну ін'єкцію. Інформацію про платну імунізацію в медичному закладі теж не підтверджують. Однак гарантувати найближчим часом їхню безкоштовність теж не беруться. Тетяна Присикар, Максим Захарченко та Юрій Чорний для інформаційного випуску.